продається кава. 1, 2, 3, 10, 20 сортів. І серед них «Добрий Ісус» називається кава. Багато бразиліян ідуть вулицею, бачать храм стоїть. Їм не важливо було, чи це католицький храм, чи це лютеранський храм, протестантський, православний, не знали. Вони бачать храм, значить, це місце особливої присутності Божої. При репортерах я називав це не якимось конфліктом, а це є війна, повномасштабна війна, що Росія є агресор, що це є слуги диявола, які намагаються оце зло поширити територію України. «12 років служіння в Бразилії, а нині повернення в Україну на Волинь. Наш гість сьогодні – настоятель парафії святого великомученика Георгія Переможця у Луцьку, священник Едуард Тарарук. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Едуард, у вас непересічна історія. Сьогодні хотіла поговорити про ваш шлях, зокрема те, як ви опинилися в Бразилії. Чи це, можливо, була ваша першочергова мета – служіння за кордоном? Чи це трапилося якось іншим чином? Розкажіть про це. Все, що відбувається в житті людини, все відбувається із волі Божої і по промислу Божому. Ну, інакше мій виїзд в Бразилію я також не можу розцінювати. Ну, так склалися життєві обставини, що керуючи Південноамериканською єпархією Української Православної Церкви Константинопольського патріархату владика Єремія Ференс, вирішив направити двох священників-монахів для здобуття духовного досвіду в Україну. І його вибір саме випав на Жидичинський чоловічий монастир. І на одній із парафій служив саме священник-отець Моїсей, і мені було запропоновано очолити ці парафії, щоб духовно опікуватися цими православними українцями в діаспорі. Ось так і трапилося, що я прийняв його пропозицію і вирішив поїхати до Бразилії. Ага, а самі ви звідки? Сам я з Дубна. Сам я з Дубна свого часу закінчував Волинську духовну семінарію, працював викладачем в Волинській духовній семінарії. Потім 15 років працював у Рівненській духовній семінарії, був там і викладачем, і секретарем семінарії, і завідувачем заочним сектором. Ось, закінчив Київську духовну академію, і вже з Рівного так і відправилися ми своєю сім'єю до Бразилії. Я знаю, що священники зазвичай не вирішують, де їм служити, де їм бути настоятелем. Це може бути будь-яка точка України. Коли ви от ставали священником, ви думали, що вам випаде така доля взагалі за кордоном, ще й у далекій для нас країні? Ну, шлях священства я вибрав вже, звичайно, що давно, зразу ще навчаючись в школі, а після закінчення школи ми вибір випав навчатися саме в духовній семінарії, так що до священства я був готовий з дитинства, з малку, це свідомий був вибір. Ну, а що нести пастирське служіння за межами України, тим більше в Бразилії, ну, звичайно, я навіть собі такого і припустити не міг, але шляхи Господні невідомі людям. Пригадуєте той день, коли погодилися, коли приймали це рішення, як дружині повідомили? Ну, так, звичайно, але це не було спонтанне також рішення, це було рішення виважене. Ось, а чому б і ні? Ось така була відповідь дружини. Справа в тому, що дружина вже свого часу, вона була в Бразилії, вона працювала в міжнародній туристичній агенції, і по роботі приходилось бувати в Бразилії, так що з Бразилією вона була знайома. Ну, зі всіма сторонами, знаєте, життя, як з позитивними, так і негативними, бо туристів возять тільки по туристичних, самих хороших місцях, а їй доводилось бути і на фавелах бразилійських, і тому трошки це, звичайно, що лякало. Але ж люди живуть кругом, і українці також живуть у Бразилії і потребують духовної опіки пастирської. Так що нас це не дуже налякало. В яке місто ви поїхали? Це було місто в штаті Парана,
Місто називається Апокарана. Але я обслуговував дві парафії. Це була одна парафія Свято-Покровська в місті Апокарана. Поблизу недалеко, 6 кілометрів, це колонія, яка називається Нова Україна. Так називається. Нова Україна в Бразилії є. А як вона утворилася? Коли? Як утворилася? Іммігранти, які українці, іммігранти, які приїжджали до Бразилії, а це ще перша хвиля імміграції 1890-ті роки. Спочатку вони приїжджали до Сан-Паула, околиця Сан-Паула Раншарія. Там було їх досить багато. Це і перша імміграція 1890-ті роки. Ось, історія в них також дуже складна і дуже важка, тому що кожен виїжджав в Бразилію із своїх особистих різних причин. Як вони опинилися аж в штаті Парана, це майже 1000 кілометрів от від Сан-Паулу. Той час залізничний транспорт в Бразилії був досить погано розвинений. Будували залізницю. Залізничний транспорт розвинутий погано, можливо, через особливості рельєфу Бразилії. Це потребувало великих капіталовкладень, великих коштів. Ось. І Бразилія ці кошти позичила на будівництво залізниці Великобританії. А за це розраховувалися землями. І ось один мудрий, розумний, освічений чоловік українського походження, Антон Остренський, він працював на цю англійську компанію, яка називалася Terra Norte do Paraná. Ось, і сучасною мовою він був менеджером з продажу. Він знав, де кращі землі продаються. І так, як він вже знав на той час і португальську мову, і українську мову, і польською мовою володів. Це була досить освічена, побожна людина. Ось, то він рекомендував саме цим українцям, які зупинилися там на околицях Сан-Паулу, перебратися до більш благоприємніших умов. Ну, а українці виїжджали тоді, вони були в душі свої землеробами. Ось, їх індустрія не дуже приваблювала. Ось, а там була можливість купити землі, придбати землі і займатися сільським господарством. На той час вже в Бразилії були розвинені і кредитні спілки, і банки, і вони брали або кредити, або за якісь власні заощадження собі купували землі. От як саме виникла ця назва «Колонія Нова Україна»? Приїжджала одна сім'я, одна родина. Скільки в них було фінансових можливостей, вони собі купляли 10-15 гектарів землі. Будували там собі своє помешкання, але перед тим зіштовхнулися з великими труднощами. Тому що це були не тільки землі сільськогосподарського призначення, а це були ліси, віковічні ліси. Їм доводилося корчувати ті дерева, їх вирізати. Звичайно, що ніяких технічних засобів не було, це все робилося вручну. Ось інша сім'я приїжджала, поселялася біля них. Також 10, 15, 20 гектарів землі, як то мав можливість купити, придбати. Також будували собі своє житло, і таких сімей назбирувалося багато, досить багато. І ця назва так і отримала – колонія. Це колонія така українців. І так, як всі українці, що приїжджали, це були глибоко віруючі, побожні люди, в них виникла необхідність побудови храму. І ось на початку 900-х років вони такий храм домовилися в певному місті, щоб всім зручно було добиратися до нього, збудували дерев'яний храм. Ось це початок 1900-х років. Це якраз Свято-Духівська парафія. І вирішили вони назвати цю колонію «Нова Україна». Тому що вони дуже сумували за Україною, вони знали, що можливості назад повернутися в них нема і, напевно, не буде. Тому така, можливо, такий сум за Україною, за батьківщиною, за рідними землями, і спонукали їх саме назвати цю колонію «Нова Україна». І до сьогоднішнього дня вона офіційно так і називається «Нова Україна», і вулиця там така, що веде туди до колонії, називається «Нова Україна». І ви проживали саме в цьому регіоні, так? Я проживав в місті Апокарана, так, це той самий ж регіон. Там одна парафія від іншої була на відстані 6-7 кілометрів. Пізніше вже, знаєте, їхні діти, їхні внуки перебиралися до міста. Місто – це порівняно нове Апокарана, молоде, близько 80 тільки років.
Розвивалися в місті і навчальні заклади для дітей, школи. Розвивалася інфраструктура. І вже молодше покоління перебиралося до міста. Старші ще залишалися жити на колонії. І знову ж таки виникла необхідність ще одного храму, ще одного місця, де вони могли б молитися і дякувати Богу за ті добродійства, які він проявляє, тому що життя в них було досить і досить складне при переїзді. Все їм так гладко не давалося. Тому що вся флора і фауна була проти них. Ви прийшли вже на, можна сказати так, готову парафію? Так. Чи будували храм? Ні, там вже була готова парафія. Храм був стаціонарний, православний. З дотриманням всіх православних канонів він був побудований. Все, як має бути. Цей храм був збудований ще в 50-х роках. Тому храм був. Ну, все необхідне для звершення богослужінь у храмі також було. Ну, звичайно, що потрібно було ще потрудитися, щоб облаштувати все як належнішим чином, відповідно до канонів православної церкви. Не було там навіть ікон нормальних, знаєте, православних. Це все замовлялося з України. Не було священичих облачень, тому що Бразилія – це переважно католицька країна, і православних там облачень практично знайти неможливо було. Потрібно було замовляти або зі Сполучених Штатів Америки, або в Україні, а так як контактів вони не мали з України, знаєте, щоб хтось їм допоміг цьому, ну, то я вже підключився, і на даний час парафія, яку я там залишив, забезпечена повністю і всім для звершення богослужіння. А якої конфесії загалом, якщо описати, ваша парафія була? Конфесія – це українці православного віровизнання. Це з діда, з прадіда, вони були православними. На початках, коли приїхали ще в 1890-х роках, не було ні храму, ні було в них ні конфесії, вони були просто українці. Всі одинаково, вони собі молилися, як хто вмів, як хто знав, тому що це були вихідці із Тернопільської області, і з Івано-Франківської, Чернівецької, були із Волині, але ж географічний поділ України тоді трошки був інший. Частина України була під Польщею, інша частина була під Австро-Угорщиною. Але всі розмовляли українською мовою, всі були віруючі, глибоко віруючі люди. От, і вони за свої кошти жертвували, як могли, по дошці, по цвяхові, по цеглині, щоб цей і один, і інший храм збудувати. Але велика заслуга є саме цього Антона Остренського, тому що ділянку землі саме пожертвував він під будівництво храму, там в місті Апокаран. Спочатку храм був в одному місті, потім дерев'яний, потім перенесли для зручності в інше місце. От і збудували вже цегляний, мурований, з дотриманням всіх православних канонів фактично. До речі, цікаво, є якісь особливості бразильські в будівлі храму? Чи суто так, як ми звикли бачити в нас? Звичайно, досвіду, знаєте, в архітекторів побудові храмів там не було. Але це були люди освічені, розумні, вони цікавились, вони дивилися. Багато ж їздили, фотографували. І вже самі собі складали проект, щоб підійшло до і рельєфних особливостей місцевості, як можна краще там збудувати. І досить просторий був храм. Досить просторий, гарний храм. Ви як приїхали, пригадуєте свої перші враження, можливо, якісь очікування? Чи відчували ви себе, можливо, чужим? Перші враження, тільки приїхали на парафію, були дуже втомлені. Тому що була дуже далека дорога, з малою дитиною було дуже важко. Але ми ще перед приїздом знали, що є храм. Ми знали, що нам є де жити, що є парафіяни, що не треба починати з нуля в чужій країні десь щось організовувати. Там, наскільки це можна було налагоджено, бо там було налагоджено. Вже тільки вносилися корективи, от щоб воно в правильному руслі функціонувало. Вашими парафіянами були суто українці чи, можливо, вихідці з інших країн, місцеві люди? Переважні більшості – це були українці. Це діти, внуки, правнуки тих іммігрантів, що вже приїхали.
Тому що нового поповнення міграції на даний час там фактично нема. Це поодинокі можуть бути випадки, коли приїжджають до своїх родичів, залишаються. Але це тільки поодинокі випадки. Якщо приїжджають українці, ось, це якісь спеціалісти, високоосвічені, кваліфіковані, і вони їдуть до великих міст, таких як Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро, Куритиба. Наше містечко Апукарана по бразилійських мірках було невелике. Це 120 тисяч населення. Але люди в Апукарані дуже побожні, дуже релігійні. І якщо взяти так в околицях в радіусі 500 метрів від нашого храму, це було і греко-католицький храм, Українська православна церква, греко-католицький. Два римо-католицьких храми, були буддисти, були лютерани, ну і були євангелисти. Скільки їх там було, бо в них стаціонарних храмів не було, а для молитви вони використовували пристосовані приміщення. Тому можете собі уявити, якщо в радіусі там 500 метрів від нашого храму, така кількість релігійних споруд і, можна сказати, парафій. Ви спілкувалися з настоятелями цих храмів інших конфесій? Звичайно, звичайно, спілкування йшло постійно. Ось і з священником греко-католицької церкви, падре Жозе Гадада. Ось на свята, на праздники ми до них ходили в гості, вони до нас приходили в гості. Тобто ніякого поділу не було. Але вони знали, що вони віруючі греко-католицької церкви, ми знали, що ми є православні. Ось і вся різниця. Спілкування відбувалося і з римо-католиками, звичайно, що. Дуже мені запам'ятався так падре Резенда, він був настоятель кафедрального собору Римо-католицької церкви. Ось. І в Римо-католицькій церкві не було звичаю освячувати Пасху. Ну, не було такого. Це вони вже від нас переймають цей досвід, цю традицію, і вже останніми роками вони привчають людей, що на Пасху потрібно приносити пасхальні кошики і освячувати. Так ось падре Резенда на протязі тих років, так як наші Пасхи дата не співпадала, то він з кошечком приходив і святив у нас цей пасхальний кошик. Було досить приємно, досить дружні відносини були. То ви ще й свої традиції українські туди так, внесли. Так, ви знаєте, їм це дуже сподобалось, і вони почали цей досвід переймати. Дуже приємно. Спілкувалися, звичайно, що і з бразиліянами, бо ми живемо в такому середовищі, в такому оточенні, що приходиться спілкуватися зі всіма. Приходили, звичайно, що і бразиліяни. Не тільки там бразиліяни українського походження, а ті, які ніякого відношення до української церкви не було. Спочатку наголошувалося, що це українська церква, українська церква. Це людей трошки відлякувало. От я зайняв іншу позицію, я почав наголошувати, що це є православна церква, що це є православна церква. І люди почали цікавитися. Приїжджали з інших міст за 100 кілометрів, за 150 кілометрів. Писали до мене, телефонували, а чи можемо ми приїхати до вашого храму на молитву, коли у вас богослужіння будуть. І був такий непересічний випадок. Один монах, буддист, 16 років був буддистським монахом. Але він в душі своїй шукав десь якоїсь істинної церкви і правильного віровизнання. Спочатку ми спілкувалися телефоном. А чи можна приїхати на богослужіння? Звичайно, що можна. Двері нашого храму відкриті для всіх, не тільки для українців. Він раз приїхав, каже, мені сподобалось, можна ще приїду? Можна ще бути на службі, помолитися. Ось. І за деякий час він вирішив прийняти православ'я. Ось, і я його, з благословіння владики, правлячого нашого архієрея владики Єремії, і миру помазав, долучив до церкви. От, і буквально за місяць я і повінчав його з дружиною. І він став нашим парафіянином, активним парафіянином, прихожаном нашої церкви. Хоча йому доводилося долати відстань на службу, ну, 50-60 кілометрів, щоб добратися на молитву. Ну, так, щоб були всякі випадки. І так, як в Україні, знаєте, двері українських храмів відкриті для всіх людей. Тому що для Бога немає значення,
ні колір шкіри, ні стать людини. Бог прийшов ради всіх людей для спасіння кожної людини, зокрема. Так само і там. Двері храму відкриті для кожного. Звичайно, що спочатку людина повинна прийти, ознайомитись, пересвідчитися у щирості, правильності свого вибору, а тоді вже зробити вирішальний крок, там, чи приєднатися до церкви, чи навіть похреститися, миру помазатись і стати членом, повноцінним членом громади і парафії. Ще цікавий момент. До сих пір в Бразилії проживають корінні племена, індіжени, і для них є резервації. І ось коли я тільки приїхав в Бразилію, ну, потрібно було стати там, в федеральній поліції на облік, відмітити, що я такий приїхав, от, що я буду займатися релігійницькою, місіонерською діяльністю. Мені попросили підписати один папір, що я не буду займатися місіонерською діяльністю, проповідництвом серед племен індіжен. Хоча вони жили в резервації. Але резервація – це поняття, знаєте, відносне. У них була своя інфраструктура, звичайні житлові будинки, свої школи, магазини, все. Але всі знали, що там тільки проживають індіжени. Вони мали вільний вихід, виїзд, вони володіли автомобілями, нерухомістю, все-все-все, але вони були індіжени. Вони, звичайно, що сповідували свою релігію, але виявляли бажання приходити до нашого храму. Ось, і це було не так далеко від нас, в межах 200 кілометрів. От, і так як я до них не їздив, зараз розкажу, чому. Ось, то вони приїжджали до нас. Хрестили дітей своїх. Ось, і я спочатку в федеральній поліції запитав, а як же ж свобода віровизнання? Знаєте, чому ви мені забороняєте? А ми не забороняємо. Це рекомендація. Тому що були такі проповідники-місіонери, які заїжджали в ті резервації, а потім їхня доля нам невідома. Так то, що ви просто попереджені, що там може бути небезпечно, і ми з вас відповідальності нести не будемо. І такі траплялися випадки. А ось люди, які приїздили хрестити дітей до вас, ось цих племен, я правильно розумію? Ні, це вже не племена, це вже повноцінні бразиліани. Просто вони етнічні індіжени. Вони нічим не відрізнялися, ну як зовні, той самий стиль одягу, що всі інші бразиліани відрізняються, але вдягаються. Але риси обличчя, отак ідеш по вулиці, і ти вже бачиш, що він з того племені індіжен. Тому що вони дуже мало і дуже рідко асимілюються, одружуються з місцевими бразиліанами чи з представниками іншої діаспори. Вони живуть. А чим собі вони небезпечні? Вони агресивні, можливо? З їхньої сторони при спілкуванні я ніякої агресії не бачив. Можливо, бо вони вже приїжджали сюди, місто. Можливо, якщо поїхати до них, в них десь можливо, але я не скажу, що всіх, одиничні, поодинокі якісь випадки, можливо, і траплялися. Розумієте, вони – корінне населення Бразилії. Їх колонізували, їх позбавили всіх благ, їх позбавили земель, їх позбавили фактично волі, загнали в резервацію. І, можливо, я допускаю, що є поодинокі представники з цих племен, що агресивно налаштовані. А ще таке питання, якою мовою ви проводили богослужіння? В Бразилії португальська мова. На початках я приїхав, добрий день, до побачення, дякую, що знали. Ось. Приходилось вивчати португальську мову вже на місці. На початках служили українською мовою. Повністю за тим чином, що в нас в Україні православне віровизнання, православна церква, православний чин – все. Але так трапилося, що в них була традиція щопонеділка служити молебень до архістрати Гавонства Небесного Михаїла. А він виключно португальською мовою. Тому вже на наступний тиждень мені прийшлося служити цей молебень португальською мовою. Ось, ну, до кінця я не усвідомлював цих слів, перекладу, але служити, читати, правильно вимовляти, я намагався, старався. Просив парафіян, які, знаєте, розуміли добре українську мову, кажу, ви мене виправляєте, де я наголос неправильно ставлю, де. І з часом так і трапилося. Ну, а вже згодом перейшли богослужіння спочатку на змішана. Українська мова, частина українська, частина португальська. Тому що це старше покоління, вони ще розуміли українську мову. А вже молодші
Ось, вони вже української мови не розуміли. І щоб заохотити їх, щоб вони також, знаєте, приходили до храму, щоб вони розуміли слова цієї молитви, от, то половина літургії на португальській, половина на українській. Якщо бачу, що приходить більше вже або бразиліан, або більше тих молодших, що не розуміють українську мову, я повністю служив португальською мовою. Також всі там треба звершував португальською мовою. Скільки часу вам знадобилося, щоб ось повністю ви вільно почували себе, служачи португальською? Важко сказати, тому що це таке, знаєте, поєднання. Це не було відразу різкий перехід з української на португальську. Я до останнього міг служити половину українською, половину португальською. Це все з часом. І коли саме це відбулося, це важко сказати. Звичайно, що мовний бар'єр в мене був, і відразу так перейти було важко. Ну, чому важко? Теж намагаюся правильно вимовляти, правильно говорити. Там своя специфіка, знаєте, є мови, дифтонги і тому подібне. От. І хотілося зробити все гарно, щоб все було правильно. Ну, спочатку так з обережністю, але потім впевніше, і вже й багато чого й на пам'ять, знаєте, з часом прийшло. От. Це все відбулось поступово. Люди, які приходили до вашого храму, який запит у них був? Духовна розрада, підтримка, порада в основному. Багато бразиліян йдуть вулицею, бачать храм стоїть. Їм не важливо було, чи це католицький храм, чи це лютеранський храм, протестантський, православний, не знали. Вони бачать храм, значить, це місце особливої присутності Божої. Вони заходять. Ви священник. У мене така проблема. І звертаються своїми сімейними проблемами, що вони не можуть вирішити, і психологи не можуть допомогти, і навіть до психологів і не звертаються, тому що для них це дороге задоволення. Помоліться за мене, просто в молитву. Кажу, давайте будемо разом, спільно молитися. Ось, записую їхні імена і молюся за них. Ви знаєте, і їм це допомагало, бразилянам, взагалі далеким людям від, можливо, навіть від будь-якої церкви, чи від римо-католицької, чи іншої якогось віровизнання. Ось, і вони приходили часто. Приходять часто люди, такі-такі складнощі, така-така проблема, що мені робити? І це не тільки українці, це бразиляни. Переважні більшості бразиляни. Тому що зі своїми парафіянами-українцями я спілкувався постійно. Знаєте, за той час, що я там перебував, оця парафія не була така велика. Я знав всіх і кожного, всіх членів сім'ї, всіх членів їхньої родини. Я знав їхні хвороби, я знав, якого лікаря вони лікуються, я знав ліки, якими вони лікуються. Тобто це була одна велика духовна, знаєте, сім'я. Велика сім'я. Так що з українцями було спілкуватися легше, і ти вже зустрічаєш людину, і ти вже знаєш, які в неї проблеми, а як вас те. От, і людина вже тобі розповідає. Якщо приходять сторонні люди, ти мусиш розмову обережно починати здалека, що вас привело, які у вас духовні потреби, а чи ходили ви до храму, а чому саме вибір випав ваш на наш храм і тому подібне. Були навіть такі випадки, що бразиліяни приходили, вже переповідали один одному. Мати привела свого сина. Сину вже було за 20 років. Це такий під 2 метри хлопець. От, і каже, зловживаю алкоголем, я не можу зупинитися. Все, що на роботу не можу вийти, важка ситуація. Що мені робити, чи можете ви мені допомогти? Ну, православні церкви, знаєте, є відповідні молитви до святих, просити їхньої допомоги, щоб справилася людина з цією недугою. Допомогло. Люди почали приходити. Кажу, обов'язково після цієї молитви приходьте до сповіді, приходьте до причастя. Ну, вони вже були хрещені. Хрещені, але храм відвідували досить рідко. Що ви думаєте? За тиждень приходить молода дівчина. Років 17-18. Каже, зловживаю алкоголем, я не можу зупинитися. От я виходжу після роботи, і то зразу, що дає? Кажу, що вживаєш? Все, що можна. Пиво, вино, горілку, все. Я не можу зупинитись. Ви, каже, моєму братові допомогли. Прочитайте ще мені молитву цю. Це його виявляється сестра. Ну, поміччю Божою, це не моя заслуга, це, знаєте,
Це справа все рук Божих. Вони позбавилися, ну не знаю, як зараз, але на той час вони позбавились від того недугу, приходили до церкви, дякували, що вони відчули ту таку підтримку Божу, ту силу Божу. І я думаю, в майбутньому вони зрозуміють, що для Бога нема неможливої жодної речі, якщо людина сама не в змозі справитися своїми життєвими труднощами, проблемами, то завжди потрібно звертатися до Бога. Ось, і Бог завжди допоможе, оскільки людина вірить і прагне його допомоги. У нас в Україні так прийнято, що люди надають великого значення церковним традиціям. Що не свято, то свої традиції. Наскільки цього потребували там люди і чи було це поширено? Так, це люди були ще тої старої генерації. Вони були вже привчені ще своїми батьками і дідами, і вони свято дотримувалися цих всіх традицій і церковних приписів. Якщо це є свято, це є свято. Якщо це є Різдво, це має бути свята вечеря, все як має бути, пісня перед Різдвом, які там страви мають бути, які вишиваночки вишивали, рушники вишивали, серветки, вишивки. На всі національні наші свята, всі в храм приходили в вишиванках українських. Вони цього не соромились і дотримувалися всіх і церковних приписів Православної Церкви, ну і шанували ці традиції. Вони зберегли свою автентичність до сьогоднішнього дня. Це вже пройшло від приїзду їхніх дідів і прадідів більше 100 років, 120-130 років, а вони з покоління в покоління передають ті всі традиції. І якщо навіть вже діти, внуки пороз'їжджалися, знаєте, з цього місця, залишились тільки старші люди, то на великі свята це святе провідати бабусю на Різдво, на Пасху, свята вечеря, прийти посвятити Пасху. Це є сімейне свято і потрібно бути в колі сім'ї. І де б та родина не була, вони з'їжджалися за 300, за 500 кілометрів на святий вечір чи на Пасху і разом вшановували. Так що це в Апокарані. Люди, ті українці, парафіяни і колонія Нова Україна, досить побожні люди, віруючі люди, щирі люди, привітні люди. Ось, і в душі своїй вони дійсно є справжні українці. Можливо, місцеві традиції якісь увібрали? Увібрали, дотримувалися і вшановували, але до своєї православної церкви не переносили. Звичайно, що Бразилія – це переважно католицька країна. Є там свої свята, місцево вшановані. Так, скажімо, у нас от свято Покрова, покровителька Божої Матері. Там це святкування на загальнодержавному рівні, загальнодержавний вихідний, і всі шанують, всі магазини, все, що можна. Все закрито. Все закрито, бо в них релігійне велике свято. Всі йдуть до храму, всі моляться. От, і взагалі, переважній більшості бразиляни є дуже побожні. Дуже побожні. Можливо, навіть аж через міру в деяких моментах. Чому кажу через міру? Скажімо, продається кава. 1, 2, 3, 10, 20 сортів. І серед них «Добрий Ісус» називається кава. Ідеш вулицею, автошкола. «Добрий Ісус» автошкола називається. Приватні школи. Всі названі в честь імені Божої Матері. Отак, скажімо, Волинської ікони Божої Матері. Там своя. «Носа Сеньора Пересіда», «Носа Сеньора де Лурдес», «Носа Сеньора де Алегрія», «Матер Дей». Все. Мати Божа. Так що всі дуже побожні, всі дуже релігійні, переважні більшості. А ось ця релігійність, вона така консервативна, чи більш уже прогресивна, намагається йти в ногу з часом? Я думаю, що намагається йти в ногу із часом. Ось. Так що є там свої, знаєте, особливості, з якими я можу не погоджуватися, ну, так як священник, на мій погляд. От, бо є там таке свято, ну, серця Христового, де перекривається рух на дорозі, знають, що це святкування. І чи малюють крейдою, чи викладають різні релігійні картини, навіть ікони. А потім іде хресний хід від Центрального кафедрального собору до іншого місця служіння. І ці священники, і люди, і ходять, і топчуться, знаєте, ну як, це, я розумію, це картина, це не ікона. Але все ж таки там зображений Ісус Христос, Мати Божа. Ну, для мене це було неприємно.
скажімо. Так що, можливо, з однієї сторони там і велика побожність, що навіть і всі картини релігійного змісту викладаються там на 2 кілометри, бо злучаються і всі школи, і організації, кожен має свою ділянку виділену, де він її прикрашає, і конкурс то краще зробить, ну, як колись було, малюнок на асфальті. Але там з різних засобів дозволяється все використовувати, щоб скласти якусь композицію. Але ж, знову ж таки, знову по ньому йти топтатись, знаєте, якось це протирічить релігійному світогляду, на мій погляд. Ну, але вони собі хай вирішують. До речі, за яким церковним календарем ви там служили? Ще за григоріанським. Так було раніше. В нас зараз вже в Православній Церкві України ми перейшли на новоюліанський. Там ще залишилося по-старому. Так, як в нас було до прийняття нового календаря. Тобто по юліанському? Так, по юліанському. Ще поки що зараз так. Ну, бачите, це залежить ще від митрополії, тому що очільник церкви, ну, як Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки. І я думаю, це має вирішуватися вже на якомусь соборі. Ось. Бо там Південна і Північна Америка, вони об'єднані, там своя єпархія, тут є свій керівник в Південній Америці. Юрисдикція поширюється і на Бразилію, Аргентину, Парагвай. Ще раніше, що були парафії в Венесуелі, але так як вже парафіян українців не було, то ті храми були закриті, продані. Тому що як приїжджали українці, вони не були досить, знаєте, освічені, там підковані в церковних справах, вони собі складали статути, і вони згідно з того статуту захищали свої майнові права. І в одному статуті, як я прочитав, було таке речення: якщо залишиться 3 чи 5 парафіян, вони мають право продати цей храм і кошти розділити між собою. Тобто, якщо вже всі роз'їдуться, помруть, нікого не буде, а залишиться там 3 чоловіки, вони мають право продати. Зараз йде тенденція до зміни цих статутів, ну, переважні більшості вже змінено. От, і це майно церковне, воно вже переходить в розпорядження єпархії. А там вже на розгляд єпархії буде дивитися, чи ця парафія зможе продовжувати своє існування, чи якимось іншим чином щось з ним зробити. Це вже на розсуд єпархійної ради і, можливо, невеликої кількості тих парафіян, які залишилися, але не можуть вже утримати цієї парафії, забезпечити священника, забезпечувати повноцінного богослужіння, та й фактично вже й нема для кого. Можливо, вони собі вже так думали наперед. Якщо говорити не про священиче служіння, а про загалом життя у Бразилії, розкажіть про те, як ваша сім'я там засвоїлась загалом. Ну, ви знаєте, певний період потрібно було акліматизуватися. Клімат там зовсім інший, відрізняється від нашого українського. Хочу сказати, що Бразилія – це є дуже велика країна. І кліматичні зони там також різні. Ми жили в штаті Парана, там була своя кліматична зона. Плюс до того, що наше місто розташовувалось майже 1000 метрів над рівнем моря. Це були постійні вітри, пронизливі вітри. Якщо температура повітря на термометрі показувала близько 40 градусів, це відчувалося по наших українських мірках на 23-25 градусів. Ось, дуже небезпечне сонце. Тому оголені частини тіла потрібно було або прикривати. Ну, такі рекомендації навіть були для тих, хто мав білий, світлий колір шкіри, а особливо блакитні чи світлого кольору очі. Потрібно було вдягати сонцезахисні окуляри, а відкриті ділянки тіла потрібно було мазати сонцезахисним кремом. Тому що з часом виступали пігментні плями. Ось, і з часом, звичайно, що ця шкіра така перетворилась на пергаментний папір. Тобто сонце дуже небезпечне. Потрібно було до того призвичаїтись, до клімату, до сонця, до вітру. Потрібно було призвичаїтись до флори і фауни. Знаєте, бо там зовсім все відрізняється. Каже, ну які там дерева? Зовсім інші дерева. Ну, назва є акація, але вона не така акація, як росте в нас. Назва та ж сама. Зовсім всі інші дерева. Мені дуже сподобалось, і це, напевно, на все життя в моїй пам'яті відіб'ється.
Там таке дерево араукарія. Досить таке високе, воно до хвойних дерев відноситься. А воно мені нагадує таке вже достигле соцвіття кропу. Тільки, ну, десятки тисяч раз збільшене. І ці дерева ростуть тільки в даному регіоні, там в Парані. Це неймовірне видовище, бачити таке дерево, а зверху як соцвіття кропу. Ось, з того, що нам, так ще українцям, знаєте, близьке для ока, і що сприймається, сакура. Там велика діаспора японців, і вони висадили алеї там сакури. Ну, ми також в Україні можемо бачити сакури, це для нас знайоме є щось подібне. З птахів, хіба що горобці і голуби. Всі інші птахи не подібні на українські. Там і попугаї, там і тукани, там і ще свої рідні, знаєте, птахи є. В місто, так там недалеко і ліс, невеликий, але ліс, і дикі звірі заходять. От, і мавпи, і леопарди. Ну, хоча я на власні очі не бачив в живій природі, тільки в живій природі бачив то зміїв, бачив скорпіонів, бачив тату, такий броненосець. Ось, дикобрази, вони досить небезпечні. Досить небезпечні ці дикобрази, вони вистрілюють свої голки, такі, знаєте, як в їжака. О, але на кінці цієї голки, як гачочок, і він коли влазить в шкіру, то його назад висмикнути не можна. Потрібно вже звертатися до лікарів, щоб його видалили. Як виховували дитину? Ось, дитина в нас вихована в православному релігійному дусі, це по-перше. Вона постійно відвідувала богослужіння, одну із перших вона в храмі була. І цікаві, знаєте, моменти були, ну, дитині 2,5 до 3 років, ну, приїхав священник, з України приїхав, знаєте, я, напевно, в Бразилію приїхав, я перший, напевно, священник після повоєнного періоду, з 50, ну, за останні 50 років священників українців там не було. Тому, звичайно, було, що цікаво, всім поспілкуватися. Відвідували дитину, приносили цукерки. У нас було досить багато тих цукерків. Ну, дитина не з'їдала в таких кількості, вона не була такою солодкоїжкою. Ось вона брала торбу тих цукерок, вона стояла при вході в храм. І хто приходив з парафіян, вона вітала: «Слава Ісусу Христу, раді вас бачити!» І жменю тих цукерок дає. І допомагала, знаєте, і читати, і співати на богослужіннях. Бо, скажімо, постові богослужіння, там є свої особливості. Ось, література, на жаль, була українською тільки мовою, то, що я з собою привіз. А вже ті бразиляни українського походження, парафіяни, розмовною українською мовою, вони володіли. А ось читати їм було складно, потрібно було підготуватися, а службу маєте швидко, знаєте, чи там канон Андрія Крицького з поклонами, чи вині з плащаниці, там специфічні свої служіння, тому вона завжди і читала, і допомагала на цих богослужіннях. Так що наша донька виросла, можна сказати, при церкві. А як ви дізнались про початок повномасштабного вторгнення Росії? Взагалі, як в Бразилії до цього поставились? Ну, справа в тому, що в нашій Україні залишилась своя родина, свої знайомі, близькі, товариші, друзі. Ось, слава Богу, що засоби комунікації дозволяли нам, знаєте, спілкуватися і через WhatsApp, Viber, YouTube. Так що спілкування в нас відбувалося постійно. І вже перед початком війни зрозуміло було, що щось десь ситуація накаляється, що щось може трапитися. Постійно слідкували, це постійно було. От. Засобів масової інформації. Наш день починався з того, що зранку встаєш, молишся, п'єш каву і до гаджетів читаєш, що там в Україні, які там новини, яке що. Звичайно, що всі були неприємно вражені, це дуже боляче було, страшно було. Зразу почали телефонувати всі парафіяни, всі цікавитись. Бразиліяни часто приходили: «А у вас там є родина, а як вони?» А вони далеко від тих основних військових тих дій вторгнення.
Ось, це могло продовжуватися цілими днями, це кожен день, це телебачення, одне, друге, це газети, це радіо. А у вас там рідні є? Є. А вони далеко, а ви за них хвилюєтесь. Ну, звичайно, що хвилююся, бо не знаєш, як події будуть розгортатися щодня, щогодини, як воно далі трапиться. Ось, ну, наші рідні тут в цьому регіоні, в Волинському, живуть, і, звичайно, що була загроза вторгнення із Білорусії. Ось, і ці війська кадировців, і не знали, що чекати. Все проводилося в молитві. Бразиляни надавали підтримку, знаєте, морально. Всі знали, тому що засоби масової інформації бразилійські, всі освітлювали ці події. Так що, я думаю, не було жодного, знаєте, мешканця там Апукарани, чи навіть і в Бразилії, от щоб не знали про те, що Росія вторглася на Україну і почала такі загарбницькі військові дії. Російської пропаганди там не було? Був один телеканал проросійський. Ось, давали нам рекомендації, що на проповідях чи будь-де, це так, державна влада, от, і всім іншим не вживати слово «війна», «військове вторгнення». Це має якось має все якось прикриватися іншими словами, що це якийсь там конфлікт військовий, що це якесь непорозуміння, але не війна. Що Росія не агресор, утримуватись від таких вислів. Ну, хай кому хоче, дають рекомендації, а правду, знаєте, затаїти не можна, і шила в мішку не втаїш, а нам боятися нема чого, тому що правда на нашій стороні. Ось, і ми є з Богом, а Бог осміяний не буває, і всі, що покладають надію на Бога, вони осміяні не будуть і завжди вийдуть із перемогою. От, тому сміливо і при репортерах я називав це не якимось конфліктом, а це є війна, повномасштабна війна, що Росія є агресор, що це є слуги диявола, які намагаються оце зло поширити територію України. Тому що все руйнування, все зло, ну, все йде від диявола. І хто виконує волю диявола, то, звичайно, його слуги. І якщо Росія несе смерть, несе каліцтва, несе розруху, несе біль і сльози в українські сім'ї, то, звичайно, що це є слуги диявола, і волю свого батька диявола вони й виконують. Але всі ми переконані, що так, як ми є з Богом, так, як ми є щиро віруючі і звертаємося про молитовно звертаємося про захист і про допомогу, і про підтримку Божу, то, звичайно, що Бог нам, як своїм дітям Божим, поможе, як колись свого часу допоміг Давидові перемогти Голіафа. Так, багато горя, багато страждань, багато каліцтв, багато зруйнованих доль є. Ось, але правда на нашій стороні, ми є з Богом, ми переможемо. Такі страшні події в Україні. Ви повертаєтесь з Бразилії, де немає війни. Розкажіть, чому повернулись, чому це сталося саме зараз? Ну, бачите, знову ж таки, повернусь до того, що все відбувається з волі Божої. І якщо на це воля Божа, щоб ми загинули там на цій війні, то ми нікуди від того не дінемося. Ми хотіли бути ближче до своїх рідних, до своїх близьких. І вони також хвилювалися за нас на протязі тих років, що ми жили так далеко, знаєте, за десятки тисяч кілометрів. Кожен день там також наражались на небезпеку, бо не знаєш, чи флора, фауна тобі завдасть шкоди, чи якісь злочинні люди, бо там кримінальна ситуація досить напружена. Ось. Знали, яка є ситуація, але нас це не лякало. І якщо потрібно буде, і візьмемо зброю до рук, і будемо захищати, знаєте, свою Україну, тому що іншого нам не дано. Ніде у світі не буде тебе іншої батьківщини. В кращому випадку ти будеш людиною без батьківщини, етнічним українцем, але якщо втратиш свою землю. Значить, потрібно її захищати, обороняти, або принаймні робити все можливе, щоб той, хто може тримати зброю в руках, допомогти йому, щоб він цю зброю тримав, якщо сам не можеш тримати.
Якщо можеш матеріально допомогти, надати, будь ласка, допоможи. Можеш морально допомогти, надати моральну, духовну підтримку. Зроби свій внесок, внеси свою лепту у цю справу нашої спільної загальної перемоги над ворогом. Розкажіть про ваше служіння теперішнє. Я знаю, що ваша парафія – це парафія при правоохоронцях. Так. Так, бачите, з благословіння нашого правлячого архієрея, митрополита Михаїла, я був призначений на цю парафію святого великомученика Георгія Переможця при головному управлінні національної поліції. Ось. Але, знову ж таки, двері цього храму-каплиці відкриті для всіх парафіян. Цей храм збудований не для працівників поліції і їхніх сімей. Так, він збудований за сприянням, за кошти, за підтримки поліції. Але, знаєте, серед поліції, оскільки я спілкуюся, і серед керівництва поліції, та фактично всі, це є високодуховні, релігійні, побожні люди. І, думаю, в той час, як приймалося рішення збудувати цей храм, також керівництво мало відповідні релігійні погляди. Тому вони хотіли для людей збудувати цей храм, щоб люди мали місце, де молитися. І в нашому храмі також постійно і регулярно лунають молитви за всіх людей і за всіх працівників поліції, що загинули при виконанні службових обов'язків. І молимось за всіх воїнів, які полягли на полі бою, захищаючи нашу неньку Україну. Молимося за тих всіх невинно убієнних, які постраждали від рук московського окупанта. І запрошуємо на наші богослужіння всіх людей доброї волі, тому що двері відкриті для всіх, не тільки для працівників поліції і їхніх сімей. Храм функціонує, повноцінно функціонує, служби відбуваються регулярно. От, якщо люди мають бажання, завжди можуть зайти в храм, помолитися, отримати духовну підтримку, настанову, розраду, пораду, якщо якісь є складні життєві обставини. Так що, будь ласка, хай звертаються. Півроку тому ви повернулися, так? Так. Півроку тому ми повернулися, і після зустрічі з владикою Михайловим він мені запропонував викладання у Волинській православній богословській академії. Ще досвід я мав, тому що і колись в Волинській духовній семінарії викладав, і 15 років був викладачем Рівненської духовної семінарії. Ну, 12 років перерву у цьому викладацькому стажі, але воно, знаєте, швидко відновлюється. Так, тому я є ще викладач Волинської православної богословської академії. От, і всіх молодих людей, які мають бажання і намір послужити і Богові, і людям на духовній ниві, також запрошую на навчання. Навчальний заклад акредитований, диплом державного зразка. В майбутньому будуть, якщо відповідати всім нормам і критеріям, зможуть стати священниками православної церкви. І, як каже владика наш Михаїл, парафії є для всіх. Роботи є багато. А які ваші враження були, як ви повернулися на Волинь до Луцька? Яким запам'ятали це місто? Пройшло ж уже багато часу. Так, ніби багато часу. Останній раз я був в Україні 7 років назад. Я відвідував Луцьк. Ну, звичайно, що міняється все. Міняється архітектура. Знаєте, зараз нові стилі, нове оздоблення. Люди стараються жити краще, зробити це, те, що оточує інфраструктуру, піднести на вищий рівень, щоб воно було комфортніше, комфортабельніше і приємніше для ока. Звичайно, що все з часу міняється, преображається, і то в кращу сторону. Приємно. Ви відчуваєте себе вдома? Ви знаєте, напевно, вже так. Ще довгий час, знову ж таки, приходилось акліматизовуватися. Бо вже так, і коронавірусом довелося перехворіти вже тут в Україні, і грип український перенести, ну, щоб організм акліматизувався. Вже трошки призабулося, вже не знаєш, де що, де яка вулиця, де який район, де 33-й, 40-й, КРЗ, ГПЗ. Вже знову потрібно відновлювати все свої пам'яті. Але нічого, дай Бог, з Божою поміччю
акліматизуємося, ну вже фактично акліматизувалися, звикнемося, облаштуємося, щоб могти надалі повноцінно працювати, знаєте, во славу Божу, для блага українського народу. Ну, зараз найголовніше завдання – це підтримати наших військових. І хочу сказати слова і вдячності, і пошани до керівництва Головного управління Національної поліції в особі Крошки Юрія Олександровича і заступника його Кольчука Віталія Степановича. Вони постійно дбають про своїх воїнів-поліцейських, які перебувають у безпосередньому, знаєте, зіткненні із ворогом, надають їм регулярну, постійно матеріальну, технічну допомогу, постійно дбають їх, бо доводилося бути на ротації, і коли їхали воїни на підсилення, благословляти їх, давати настанови. Бо ми знаємо, і вони усвідомлюють, бо це з ким мені доводилося спілкуватися, це, знаєте, професіонали своєї роботи, це високодуховні люди, і вони розуміють, що без церкви, без Бога людина далеко не зайде. Ось так, що честь їм і хвала, тому що і вони надалі по можливості, знаєте, надають посильну допомогу для повноцінного функціонування нашого храму. От опікуються, так як він, ну як в народі тут кажуть, поліцейський храм. Ось. Так що їм доводиться постійно стикатися, знаєте, із злочинністю тут на місці, тому що ворог є і зовнішній, і внутрішній, і вони розриваються. Одні їдуть боротися із зовнішнім ворогом, а хто залишився тут на місцях, вони успішно борються із внутрішнім ворогом. І, думаю, з допомогою Божою здолаємо і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. Всі професіонали, всі мають досвід, і з Богом до перемоги. Здолаємо. Я вам дякую за цю зустріч. Прошу. Гостем нашої програми сьогодні був настоятель парафії святого великомученика Георгія Переможця у Луцьку. Говорили про досвід служіння, життя у Бразилії та повернення в Україну. Бережіть себе. До зустрічі.